Україна вшановує пам'ять загиблих на Майдані. Їхні родини втратили годувальників. Понад півсотні дітей залишилися без батьків. Загальний рахунок для допомоги сім'ям. Розрахунковий рахунок 26 00 10 23 77 538, ВПАТ «Кредобанк» міста Києва. МФО 325 365. Утримувач – благодійний фонд, фонд громади Приірпіння. ЄДРПОУ номер 347 802 12. Призначення платежу – благодійне пожертвування на програму допомоги родинам загиблих. Громадська ініціатива «Євромайдан. СОС».